Вітаємо вас у гостьовій студії ТВАЙ. Як і обіцяли, будемо говорити про черговий провал мінських перемовин. Гості мої сьогодні – це Борис Тарасюк, народний депутат фракції «Батьківщина», заступник голови Комітету в закордонних справах. Вітаю вас, Борисе Івановичу. Так. Олександр Палій, історик та політолог. Вітаю вас, Олександре. Та Дмитро Левусь, директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Правильно? Доброго дня. Отже, суботні консультації тристоронньої контактної групи у Мінську були знову зірвані. Знову Кучма заявив, що представники сепаратистів висунули нам ультиматум, вимогу про одностороннє припинення вогню. Що ви думаєте про перспективу взагалі перемовин у Мінську за таких обставин, Борисе Івановичу? Ну, я взагалі від самого початку дуже скептично оцінював так званий мінський формат і досягнуті домовленості 5 і 19 вересня, так само, як і протягнутий закон в контексті цих мінських домовленостей, я маю на увазі закон від 16 вересня. Але, на жаль, події, які відбуваються зараз, і все, що стосується виконання мінських домовленостей, свідчить про тенденцію. Тенденція полягає в тому, що російська сторона прикривається тим, що вона не є стороною конфлікту, а терористи починають висувати вимоги. Аж до того, що треба змінити Кучму, тому що він ніхто, і до того, що погрожують повномасштабними бойовими діями проти українських правоохоронних органів і Збройних сил. Це неприпустима поведінка, і, звичайно, що така поведінка можлива лише за умови прикриття військового, політичного прикриття з боку Кремля. Отже, висновок: доти, доки Москва буде блокувати виконання мінських домовленостей, нічого не вийде. Олександре, що ви думаєте, чи було помилкою взагалі сідати за стіл перемовин з терористами? Тому що от зараз вже вони сміють не тільки диктувати умови нам, але і говорити про те, що Кучма ніхто, це приватна особа, вони вимагають статусну людину. Взагалі, наскільки правильно сідати за стіл з бойовиками? Ну, щойно президент призначив, до речі, офіційно Кучму українським представником. От цікаво, от мені цікава ваша думка. Це що, відповідь на вимогу терористів? Ну, так, швидше. І якщо це так, то як ви це оцінюєте? Я це оцінюю, що, в принципі, для нас затягування цього конфлікту вигідно. Тобто перемовини, перемир'я, все, що йде на затягування цього конфлікту, нам вигідно. Чому? Тому що тиск на Росію зростає з кожним днем. Ми ближче і ближче стаємо до перемоги. Про російську економіку мені вам можна розповідати, можна не розповідати. Ну, ви знаєте, що у них буде мінус 5%. Затягування часу, щоб падала їхня економіка. Щоб падала їхня економіка і щоб світ мобілізовувався навколо нас. І зараз другий аспект, найважливіший, як мені здається, на сьогоднішній день, це те, що на Заході формується консенсус, по суті, щодо надання Україні озброєнь. Захисних. Тобто це насамперед протитанкова, протиповітряна зброя. Якщо говорити про американську еліту, то практично вся вона, крім адміністрації Обами, крім там дуже невеликої кількості людей, яка вже, можливо, змінює свою позицію, вона вся виступає зараз за надання Україні оборонних озброєнь. Якщо ці озброєння будуть надані, то терористів буде набагато менше бажаючих йти в напад на українські позиції. Навіть на тлі того, що сьогодні один з лідерів терористів Олександр Захарченко заявив, що планує залучити 100 тисяч солдат в армію ДНР. А спитаєте, чому він це заявив? Тому що у відповідь на мобілізацію українців. Ні, він це заявив у відповідь на ті втрати, які терористичні організації понесли протягом останніх пару тижнів. Тобто, чому вони хотіли нас в Мінську перетиснути? Тому що вони сподівалися до того часу захопити Дебальцево. Чи ще якийсь регіон, спочатку, судячи з усього, Маріуполь. Потім вони переключились на Дебальцево і намагалися повністю поставити українське керівництво в дуже вразливе становище, мовляв, ще один котел, ще одна поразка і так далі, і так далі. Тобто вони захопленням цих, в принципі, невеличких міст намагаються поставити всю владу в Україні під удар. Зрозуміло. У них цього не вийшло, на щастя. Дмитре, що ви думаєте відносно перемовин з терористами і відносно того, що це, оскільки нам вигідно, то ми будемо затягувати час, навіть говорячи з терористами? Ну, я б тут не погодився.
погодився з приводу невеличких міст, оскільки Маріуполь – це дуже важливе місто, так, насправді, так. Да, і як порт, і взагалі велике місто. З приводу переговорів з терористами, я вважаю, що, от слушну думку висловив Борис Іванович, з приводу того, що очікувати мирного процесу від мінських переговорів взагалі не варто було. І, в принципі, ніхто і не очікував. Чому? Тому що формат сам мінських переговорів, да, де бере участь ОБСЄ, це ОБСЄ ніколи не вирішувало якогось конфлікту. ОБСЄ – це така технічна організація для замороження конфлікту, для супроводження якогось такого замороженого конфлікту, тут для супровідження процесу, тут нічого в цьому немає. Отже, за великим рахунком, тут бачите, як переговори йшли. Тобто подітись, я вважаю, тоді не було куди. Ну, то для чого нам втрачати лице? Так? Бачите, ці перемовини безперспективні. Ми втрачаємо як держава лице, ведучі перемовини, по-перше, з терористами, по-друге... Є тристороння контактна група. І Україна з самого початку, в принципі, вважала, що переговори йдуть з Російською Федерацією. Щоб там не казала Російська Федерація, підпис Зурабова там стоїть. Ми ж розуміємо, що там стоять підписи бойовиків також і терористів, і ми постійно, наш президент говорить, посилається на мінські угоди. Це значить, що ми з ними в перемовинах. Але давайте так, є різне трактування. Ми можемо трактувати, і ми, в принципі, Україна це і так і трактує, що там стоїть підпис Зурабова. Все. І, на цьому там стоять підписи терористів. І підпис представника вже від сьогодні офіційного представника Леоніда Кучма. І тристороння контактна група, в цій тристоронній контактній групі там немає терористів. Просто вони от тут беруть участь як хтось там від Російської Федерації. Давайте сприймати це так. І, давайте ми можемо сприймати, але факт є фактом. На додачу до того, що було вже сказано. Факт є фактом. Терористи диктують умови і ультиматуми моїй країні. У них, давайте так, на додачу, що можна помітити, да? Це намагання Російської Федерації в мінському форматі підвищити цей статус цих терористів, тобто зробити їх стороною цих переговорів, чого насправді нас зараз ще немає. І це от, як я трактую зараз, от це Борис Іванович, як ви це трактуєте? Я згоден з тим, що не можна вести переговори з терористами. Я також згоден з тим, що мінський формат не є в чистому вигляді переговорами з терористами, оскільки там є, хоча і номінально присутня Росія, в вигляді посла Зурабова і ОБСЄ. Але що я хочу сказати? Як людина, яка не один десяток років провела в практичній дипломатії, що від самого початку, коли Кучма почав брати участь від української сторони, очевидно і однозначно у нього був мандат президента. Це однозначно. Я не припускаю іншого. Більше того, очевидно, що були затверджені директиви на ці переговори, якими керувався Кучма. Що стосується представників терористів, то вони не мають ніякого мандату і ніякої легітимності. Особливо в світлі прийняття резолюції, точніше постанови Верховної Ради про визнання Росії країною-агресором і найманство, і ЛНР-ДНР, так звані ЛНР-ДНР, терористичними організаціями. Я переконаний в тому, що цей процес піде далі. Верховна Рада буде уточнювати і допомагати уряду встановити юридичні рамки реалізації цього процесу, в тому числі визнання ЛНР, ДНР терористичними організаціями. Але чи потрібно вести переговори? Переговори треба вести. В якому форматі? На мою думку, найбільш вдалим був би формат Женевський, тобто з участю Сполучених Штатів і Європейського Союзу як глобальних гравців. На жаль, цього не сталося. Думаю, що це є однією з поразок української дипломатії. Що стосується майбутнього, то будь-яка війна, ми знаємо це, закінчується миром. Хто займатиметься визначенням параметрів мирного врегулювання? Дипломати. Отже, переговори з терористами мають вестися, але не обов'язково в публічному безпосередньому форматі. Такі переговори і практика міжнародна знає багато таких прикладів, ведуться за кулісами, вони проводяться так, щоб
не нашкодити головній меті таких переговорів. А головна мета полягає в тому, щоб припинити бойові дії і вивести техніку. Ну, Борис Іванович, коли Леонід Кучма заявляє в суботу, і вчора він про це говорив, що перемовини в Мінську зірвані з вини терористів, які представляють ЛНР і ДНР, то це значить, що вони є вже в публічному просторі, так? Тобто ми посилаємося на те, що це їхня вина. Це значить, що вони, так це і ОБСЄ, ми легітимізуємо їх. Легітимізуємо їх. Так. От Борис Іванович сказав, що у Леоніда Кучми мандат від Петра Порошенка. Чи є мандат у Віктора Медведчука, який є уже теж в цих перемовинах, який сидить за столом перемовин від президента? В нас є заява головного департаменту інформаційної політики адміністрації президента щодо участі Медведчука. Будь ласка, ось він. Віктор Медведчук призначений Службою безпеки України спецпредставником з питань гуманітарного характеру з мирного врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях. Мене цікавить ваша думка щодо присутності Медведчука. Чи має він мандат від президента і хто тисне на керівництво нашої країни з тим, щоб цей представник Кремля, представник Путіна, сидів за столом переговорів і представляв нашу країну? Олександр. Ну, звичайно, що це Путіна вимоги, які озвучуються через посла. А що змушує наше керівництво приймати це? Ну, тому що наше керівництво вважає, що якщо піти тут на зустріч, то швидше будуть звільнені полонені. Тобто він залучений до звільнення полонених. Путін має таку ілюзію і таку думку, що якщо цій людині, яка дискредитована в країні, ну не те, що до нульового, а до від'ємного рівня, на який таврані де ставити, що якщо вона покрасується десь нашими полоненими визволеними, то в неї, в нього різко підніметься якийсь там електоральний рейтинг. Тобто це Медведчук для Путіна – це супернадійний шпигун в Україні, який здається Путіну 100% залежним, тому що Янукович йому 100% залежним не здавався. Навіть Янукович, уявіть собі, при всіх своїх прогинах, при тому, наскільки він був розплющений, розпластаний перед Москвою, він не здавався 100% залежним. А Медведчук, відповідно, повністю заточений ще з часів КДБ, 100% без ніяких ілюзій. Так. І от їм здається, що з цього обличчя можна зробити щось привабливе для українців. Ну, це хай спробують. Добре, хай спробують. Але прошу, так, на ваше з моральної точки зору садити за стіл цю людину. Чому? Я не можу не згадати кінець літа, початок вересня, коли мова йшла про мінський формат. І ми стали свідками такої досить неприємної історії, коли раптом з'являються Медведчук і Шуфрич на переговорах. І виникають у всіх питання, а чому раптом виявляються Медведчук і Шуфрич? І я хочу сказати, не називаючи конкретних країн, що це була, так, умовно скажемо, рекомендація однієї з впливових європейських країн включити до цих консультацій, переговорів, ще не почалися в повному форматі мінські консультації, включити Медведчука. От я вважаю, це... Знаєте, це в тому числі і поразкою українського керівництва. Як можна погоджуватися на включення одіозного політика, вже сказав Олександр, в такі дуже серйозні переговори, від чийого імені? Від імені держави, точніше влади, яка виникла на революційному демократичному протесті під час Революції Гідності. Оце не вкладається в мене в голові. Я стверджую, що це рекомендація в лапках однієї з провідних країн європейських. А чому ми повинні були ці рекомендації підкоритися? Чи ми могли сказати своє ні, Борис Іванович? Зараз я хочу, щоб Борис Іванович. Тобто чому? Значить, ми ж могли настояти на тому, щоб... Мирослава, ми можемо продовжити ці чому. Чому ми без бою здали Автономну Республіку Крим? Також були рекомендації, це я стверджую з повною відповідальністю з боку деяких країн. Не провокувати Росію. Не провокувати Росію. Тому сьогодні Олександр сказав про те, що зараз ведуться дискусії про надання Україні, в тому числі, літальної оборонної зброї.
А я процитую іншу заяву, з якою виступила канцлер ФРН Меркель, і сьогодні з'явилася вона в повідомленні, що Німеччина проти вирішення конфлікту на Донбасі і проти надання озброєнь Україні. Про що можуть в світі і в Росії виникнути думки? Думки про те, що ніхто не буде втручатися, і ми повинні, і ми можемо робити все, що захочемо з України. Все зрозуміло. Відповідь Дмитро. Да, є, знаєте, ще і практика тут, то, що є такі неофіційні повідомлення від людей, які живуть в Німеччині, що німецькі танки чомусь все ж таки на схід їдуть. Тобто там є певні якісь підготовка. Ну, тут військових... Може, вони подивилися сюжет на Russia Today? У військових своя якась логіка, у німецьких також. Додати хотів з приводу пана Медведчука. Бачите, все ж таки тут, я б так однозначно не став би оцінити, що така однозначна поразка, але пана Медведчука все ж таки тут його дійсно всовували, втягували тут поступово. Там спочатку там палець, потім там плече, потім тим більше, що плацдарм був створений паном Рубаном, який насправді займається питанням полонених самого початку, який насправді є людиною Медведчука. Давайте говорити про це відверто. Тут чомусь ця тема зазвичай якось обходиться, да? Ми говоримо взагалі про те, чи Україна і керівництво нашої країни тримає удар у ситуації, в якій ми знаходимося. Ми продовжимо розмову із Борисом Тарасюком, Олександром Палієм та Дмитром Левесем після невеличкої перерви. Ми продовжуємо розмову з нашими експертами Борисом Тарасюком, Олександром Палієм та Дмитром Левусем про те, що робити, якщо дипломатія не працює, або, можливо, вона буде працювати. Друзі, Борис Іванович почав розмову про те, на яких умовах мир буде. І давайте поговоримо про те, що для нас буде перемогою, що для нас буде поразкою. Мене зацікавила стаття такого політичного експерта Майкла Вілларда, можливо, ви читали його, в «Новому времені», так, який пропонує свій мирний план врегулювання ситуації. Цей коротко мирний план такий: Україна відмовляється від Криму, Україна відмовляється від членства в НАТО, ми віддаємо Донбас з усіма потрохами і з усіма проблемами його, ми даємо за гроші воду і електроенергію Криму, так, а за це ми отримуємо 50 мільярдів доларів допомоги від Заходу і миротворців, які розділяють, от, власне, по лінії ці, що зараз є роздільна, окуповані території і українські території. Що ви скажете про цей план і наскільки близьке керівництво України до того, щоб цей план прийняти? Олександр, як ви думаєте? Ну, цей план теоретично може бути, але в ньому, що мені не подобається... І чи це поразка, чи це перемога? Ні, я думаю, що з точки зору руху України до Європи, прискореного оновлення, очищення України, то це, безумовно, з точки зору українського народу, це була перемога. Тому що ми б, навіть незважаючи на ці територіальні втрати, все одно, так би мовити, у нас і території, і стала б сильною країною. Тому з цієї точки зору може це бути. Але мені не подобається, що все має віддати Україна. Україна має віддати Крим, Україна має віддати частину Донбасу, Україна має те-те-те. А, вибачте, а де покарання агресора? Зараз ми питаємо. Зараз іде мова про те, що для нас остаточною перемогою буде встановлення в Росії такого режиму, який буде не агресивний. Тобто, який не зможе робити те, що може робити на сьогоднішній день Росія. Борис Іванович, яка ваша думка про цей план? Наскільки керівництво України близьке до того, щоб піти на ці умови? Тому що в мене є такі підозри, що... Не можу говорити про те, наскільки керівництво України готове піти, але якби воно пішло, це була б однозначно визнання поразки. Ми не маємо права, в принципі, говорити про здачу нашої території, якою є Автономна Республіка Крим. Врешті-решт, там не лише 16%, які голосували за приєднання до Росії, а там живуть сотні тисяч українців, там живуть кримські татари. І це було би морально, точніше, аморально взагалі говорити про те, що ми можемо віддати Автономну Республіку Крим. Ми можемо говорити про припинення
про підвищення ціни на поставки води, електроенергії. Це можна говорити, і це зрозуміло. Але говорити про здачу території ні в якому разі, так само, як і про територію, яка сьогодні тимчасово знаходиться не під контролем. Тим більше, я вважаю, було би великою помилкою з точки зору, в принципі, міжнародного права, суверенної рівності держав, незалежності держав, говорити про те, що умовою може бути те, що Україна, значить, відмовляється від будь-коли від членства в НАТО. Ця політика і ця позиція засуджена навіть самим НАТО, яке зазначає, що лише країна має право вибирати собі союзників, і абсолютно правильно, і про це говорять Паризька хартія про ОБСЄ, говорить саме про право держави вибирати собі союзи. Тому я категорично проти цього і вважаю, що якщо б українська влада пішла на це була б державна зрада. Борис Івановичу, як ви оцінюєте слова Петра Порошенка, коли він виступав в Давосі на економічному форумі? І він сказав, що в моїй країні перебуває зараз 9 тисяч російських солдат. Він має на увазі тих солдат російських, які перебувають на окупованій території. Але він не говорить про тих росіян, які перебувають в Криму. Чи це є визнання президентом України, що Крим вже не наш? Ну, я не наділений правом тлумачити висловлювання президента. Як ви це тлумачите? Я тлумачу їх так само, як він сказав. Тобто, в даний момент на території України на Донбасі знаходиться 9 тисяч... А в Криму? Чому він не згадує Крим? Ні, я кажу, що він не говорив про Крим. Він говорив про територію, яка не контролюється. На території моєї країни, він каже. Він на території моєї країни сказав. Ну, от мене зацікавило це. Якщо виходити з точки зору логіки, так, ви праві, можна інтерпретувати у такий спосіб, але я особисто так не сприймаю висловлювання. Так, це була обмовка, друзі, чи що це було? Я гадаю, що це була обмовка, і скоріше треба було сказати материкової України, да? Але зрозуміло, що обмовка з іншого боку, наскільки зрозуміють там на Заході. Тут головна причина, ну, проблема таких планів в тому, що хто буде гарантувати Україні безпеку? Взагалі, ця якщо стаття, Україна є без'ядерною, і якщо не є членом НАТО, під що ми підпишемося? Знову під Будапештським меморандум, який не виконують? Угу. Хто нам, іноземні миротворці? Якщо ви відповідаєте на мирний план Майкла Вілларда, політичного експерта, то він каже, що сторонами виступлять США, Україна, Росія і Європа. Ну, взагалі, це статтю Вілладів багато. Сприймати як офіційну, офіційний план, да, як офіційну пропозицію, скоріш, пан Віллард надто... Нікого не представляє. Да, він нікого не представляє. Він представляє, скоріш за все, якісь певні кола, пов'язані з Кремлем. Однозначно, що можна або сказати просто, з цієї статті. Або просто, можливо, експерт, який є... Зрозуміло, добре. Дивіться зараз, буквально секундочку. Ви послухайте, що говорить не Майкл Віллард, а Барак Обама. Він нещодавно сказав, що Сполучені Штати можуть допомогти Україні контролювати нашу територію. Це що означає? А от тут уже треба спитати не в Майкла Віллерда, а в Барака Обами. Він не приходить до нас на ефір, хоч скільки ми його не запрошуємо. Керрі приїде 5 числа, запросити державного секретаря Сполучених Штатів і спитайте його прямо, що мав на увазі Барак Обама, коли говорив, що Сполучені Штати допоможуть Україні контролювати нашу територію. А поки Барак Обама не приходить до нас на ефір, Бачок Корчилава, колишній прес-секретар посольства Грузії, твердить, що Росія застосовує щодо України грузинський сценарій. От що він говорить, будь ласка. Зараз росіянам треба максимально розпалити вогонь війни і ненависті між конфліктуючими сторонами, щоб переговори остаточно в такому форматі зайшли в глухий кут. Далі все за схемою: запропонувати єдиний варіант, поставити по лінії зіткнення сторін миротворчі війська під будь-яким соусом, але в основу в яких складатимуть російські військові. Після законсервувати цей конфлікт і почати нескінченні переговори про відновлення заходів довіри між сторонами, бажано під егідою ОБСЄ або ООН. Вони почнуть там масово роздавати російські паспорти і будуть голосно кричати про захист співвітчизників. Загалом схема стандартна – консервація конфлікту із серйозними загостреннями для недопущення побудови прогнозованої сучасної країни на своїх кордонах. Чи ви бачите, Дмитре, таку загрозу, про яку говорить власне Бачок Корчилава?
про цей грузинський варіант? Я гадаю, що так, що саме цей сценарій, хоча не можна виключати і іншого сценарію, і поширення цього хаосу на інші території України. Угу. Оскільки все ж таки ми для Російської Федерації, на відміну від цієї самої Грузії, кормова база, да, навіть з точки зору от, демографічної. Ми все ж таки, ми хохли, які да, нібито недороблені росіяни, да, насправді. А насправді без нас Російська Федерація не відновиться як імперія. Реімперіалізації не відбудеться. Угу. Отже, програма «Мінімум» саме така, як сказав пан Корчалава, програма «Максимум» – поширення от цього хаосу, навіть при виконанні програми «Мінімум», на інші території, на південь, на центр України, на Харків. Чи в нас є сила, достатньо сили уникнути цього? Як? Дуже цікава тут історія, що Росія, вона загнала себе, як твердить знов-таки Барак Обама, президент Сполучених Штатів, вона діяла хаотично під час ухвалення рішення про Крим, діяла імпульсивно. І загнали себе в таку ситуацію, що з українцями вони не відновлять свою імперію, точніше, без українців не відновлять, а з українцями доб'ють. Тобто, і одне погано, і інше погано. І зараз ситуація така, що час, ще раз підкреслюю, грає на нас. Зараз російська економіка – це просто надута кулька. Країна, яка абсолютно нічого не виробляє, абсолютно, крім нафти, газу. Але сценарій вони такі серйозно розглядають. Але яка звикла їсти і яка суто матеріалістично заточена, всі бунти, які були колись в Росії, вони були від того, що їм чогось не вистачало. Ви уявляєте, що буде, наприклад, з економікою Росії через півроку? Скільки буде банкрутств? Скільки буде скорочень? Ну, так, масових? Просто, чи ми виживемо це питання? От теж. Нам треба буде довести, що українці є впертими, що українці розуміють, що таке ієрархія, що українці розуміють, що власна влада краще за окупаційну. Яка б не була власна влада, вона все одно краще за окупаційну. І тут ми мусимо дуже твердо стояти і пам'ятати українську козацьку приказку 17 століття, за яку покладено дуже багато крові, що без гетьмана військо гине. Тому нам оцю ієрархію чітку дуже потрібно. Борис Іванович, чому ви сміялися? Ні, мені сподобався вислів Олександра. Але я хочу сказати, що я не згоден з паном Хурчилавою відносно порівняння грузинського сценарію і українського сценарію. Як кажуть у нас в Одесі, це дві великі різниці. Грузія, з точки зору військової, для Росії не являла собою серйозної, так би мовити, проблеми. Лише погрози з боку Вашингтона зупинили Росію від того, щоб піти на Тбілісі. Що стосується України, то, очевидно, Росія мала на меті повторення чогось подібного, що було в серпні 2008 року в Грузії, але не вийшло. Напоролися. І в даному разі я хочу сказати, що ці дві країни, два сценарії неможливо порівняти, тому що для Росії Україна – це ключова країна для відновлення свого домінування на просторах колишнього Радянського Союзу. Або, якщо хочете, для відновлення імперії. Без України цієї імперії не буде. Це перше. А друге, Україна для Росії стала свого роду ознакою своєї, так би мовити, глобальної місії, в її розумінні, в лапках місії, де Росія хоче довести Вашингтону, всьому Заходу, що вона хазяїн на просторах колишнього Радянського Союзу, і через Україну вона це намагається довести, але не доведе. Отже, я особисто прогнозую, що Росія путінська добігає кінця, і через спроби якраз ствердити свою глобальну роль, удавану глобальну роль, фактично Росія приведе до розвалу самої Росії, до падіння імперії Путіна і до зміни влади, а можливо і до конфігурації самої Росії. А знаєте, що найцікавіше? Що росіянам через якийсь час вони нам будуть розповідати, як вони нічого не знали, яким промивали мізки телебачення, як вони невинні, що у них в Росії все приймає одна людина, да. А вони взагалі і та не хотіли цього всього. А ми знаєте, що маємо робити? Дуже добре пам'ятати,
що і ці 85% і все інше. Є 15%, що там чи десь. Це ви говорите вже так, якби нібито ми вже перемогли. Дуже оптимістично. Переможемо. Так? Дмитре, що ви думаєте? Дивіться, от песимісти кажуть, армія найпотужніша в Європі. Кажуть, що в нас реформи не проводяться, в нас реформи не проводяться і зріє соціальний бунт і вибухи, і, власне, Путін хоче ці вибухи і Майдан-3 організувати в Україні. Кажуть, що дипломатія не працює, тому що Росія відмовляється від, ну, фактично, з нею неможливо домовлятися, тому що Росія веде гібридну війну. Дайте свій оптимістичний сценарій і свою оптимістичну відповідь. Оптимістичний сценарій, погоджуся з колегами, з приводу того, що Росія добігає кінця, це однозначно. І точок, точніше, там лінії, за якими Росія, конфігурація, як вона розламається, ми ще не знаємо навіть. Тут може бути і етнічні, і релігійні, і якісь економічні проблеми. Тут північно-західна там Російська там, Федерація там виникне. Да, там, говорити про те, що у нас не працює дипломатія. З Російською Федерацією так, дипломатія не працює. Але українська дипломатія працює на західному напрямку. І на західному напрямку. А ось Борис Іванович казав про те, що постійно ведуться перемовини в мінському форматі, а не в женевському форматі, це, власне, недоробіток. Не може бути суцільних перемог. Це однозначно. Говорити про те, що тим більше, що дипломатія, є дипломатія різного плану, є дипломатія другого плану, є дипломатія і парламентська. Чому так довго ми не можемо добитися зустрічі в женевському форматі, Борис Іванович? Чому? Це Росія не погоджується, чи це ми погоджуємося на інший формат? Я думаю, що ніхто не хоче приєднуватися до поразки. І в даному разі йдеться про Сполучені Штати Америки, які би долучалися на цьому етапі, на етапі, коли загострення війни йдеться. І навряд чи Сполученим Штатам хотілося би поділити всі ці проблеми з Європейським Союзом, Україною. Тому я вважаю, що період Женевського формату вже пройшов. Зараз Мінський формат можна розглядати лише як технічну, так би мовити, можливість пошуку врегулювання, але саме врегулювання можливо в форматі, який відомий як Нормандський формат, де лідери держав, чотирьох держав освячують досягнуті домовленості. Саме так і замишлялося черговий раунд мінських переговорів. Друзі, дякую вам за розмову і особливо за ваш сценарій перемоги. Борис Іванович Тарасюк, народний депутат фракції «Батьківщина», Олександр Палій, історик-політолог, та Дмитро Левус, директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан», були гостями в студії ТВ. Дякую вам за розмову. Дякую, що були мої гостями. Щасливо, дякуємо вам, що лишаєтеся із ТВ. Будь ласка, будьте з нами. Далі новини.